Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І так буде правильно. Ну і сьогоднішня бесіда, безумовно, не буде в жодному разі виключенням, буде точно і цікавою, і важливою. Чому? Ну, тому що у нас сьогодні в гостях людина, яка, ну от правда, я ж кажу, у нас справді дуже мало людей, які можуть називатися словом журналіст, люди, які дійсно є от тим поняттям, яке колись мала журналіст, інсайдер, не от це от лайно по трубах із телеграм-помийки. Люди, які дійсно працюють джерелами інформації, яких є там знайомі всюди, які можуть просто підняти слухавку, позвонити і дізнатися. От, таких людей дуже мало залишилося в наших медіа, але ця людина точно такою є, тому що це шеф-редактор видання «Главком» Віктор Шлінчак. Добрий день, пане Вікторе. Вітаю, Богдане. Будемо в чергове кожного місяця перемивати кістки. Ну, а ви розумієте, я ж це для мене задоволення. Чому? Тому що ви, у вас зазвичай доступ до купи інформації, до, чесно зізнаюсь, у мене такого доступу близько немає, тому мені просто дуже цікаво послухати, скажімо відверто. Я би вас і частіше кликав, але тоді мені треба до вас на роботу йти. Дякую за рекомендацію. Ні, це хренова рекомендація, не беріть мене на роботу, пане Вікторе, в жодному разі. Я поганий співробітник. Добре, давайте тоді, я так думаю, давайте розпочнемо з, все-таки, на жаль, міжнародних подій, а потім до внутрішніх перейдемо, хоча вони будуть перемішані, звичайно, дуже сильно. Всі, ну, давайте так, як ви оцінюєте те, що зараз відбувається, тому що всі очікують, по ідеї, ООН нічого не вирішує, да, але всі очікують виступ Сі Цзіньпіня, де він там якісь мирні свої там пропозиції. Всі там боялися, ай-яй-яй, вийде Путін, оголосить війну там Марсу, ну що там, не оголосив нікому війну. В общем, дуже нудний, тупий виступ, де він сказав, що він призупиняє участь Росії в договорі там про нерозповсюдження там озброєнь. І що? Навіть не вийшов, тільки призупиняє. Тобто, ну, таке, типу, ну, я фу-фу-фу, ну, взагалі, давайте договарюватися. Плюс Байден приїхав вчора в Київ різко, неочікувано. Сьогодні ми очікуємо виступу у Варшаві. Коротше, що відбувається? Ваші міркування. Я думаю, що ми всі йдемо до розв'язки. Так, що це мається на увазі? Я думаю, що дуже багато було сказано під час Мюнхенської безпекової конференції. Так. І складається враження, особисто у мене, що ми очікуємо кульмінації того, що відбудеться на полі бою, і, власне, того рішення, яке буде прийнято, що далі робити з Росією. Наскільки воно буде нас повністю задовольняти, це рішення, поки що я не берусь казати, тому що все залежить від того, чим все закінчиться, власне. Але я думаю, що тут я не Арестович, звичайно, 2-3 тижні не гарантую, але я думаю, що 2-3 місяці, і ми будемо от в точці найбільшого протистояння, яке було за всі ці місяці війни. Більше навіть, ніж умовно там, ну я не знаю, травень-червень минулого року там. Я думаю, що більше. Я думаю, що будуть кинуті всі резерви, і те, що сьогодні Путін, власне, заявив, що він хоче довгої війни, але, тим не менше, Захід, якщо ми послухаємо спічі лідерів, вони розуміють, що затягування війни невигідно зараз нікому, крім Росії. Та й Росії воно не дуже вигідно. Ну, як сказати, сьогодні ж фактично Путін переконував свій глибинний народ в тому, що війна – це нормально. Ну, по суті, да. Він сказав, що ми живемо в новій реальності. Він закликав навіть олігархів забути про те, що вони колись їздили на дорогі курорти, плавали на своїх яхтах. Нічого страшного, будете жити тут, будете підпирати мій режим, будете віддавати останні гроші. Власне, ви всі призначенці. Тобто він зібрав в своїй залі людей-призначенців. Кожна людина, чи то депутат, чи то мер, чи то губернатор, чи то там сенатор, чи хто в них там ще є, вони всі в нього, і олігархи, це теж призначенці. Ну так, да. Тримателі общака. Тому всі від нього залежать. Я думаю, що бродіння там почалося в будь-якому випадку, того, що, ну, я ще можу уявити, що стипивши зуби, який там небудь олігарх скаже, ну добре, забуду про яхту, забуду про віллу, але точно дружина олігарха, дочки олігарха, коханки олігарха точно почнуть вити. Вони не захочуть жити так, як ну, в тому написаному сьогоднішньому Путіним сценарії.
Ну... Тому брудіння почнеться от на рівні сім'ї. От на тих кухнях, про які сьогодні, до речі, згадував Путін. Ну, чесно кажучи, дуже нудна промова, жахливо нудна. Половина людей спало, і це навіть показували федеральні канали, що для них, якби, можна вважати, що це така диверсія була. А чому, насправді, для Заходу теж важливо показати там якийсь результат? Я знову ж буду говорити про якісь геополітичні речі, хоча вони є, мабуть, для багатьох очевидними. Я тут, до речі, погоджуюсь із Валерієм Чалим, який був послом України в Штатах. Він вчора сказав, що схоже, що Байден почав з Києва свою передвиборчу кампанію. Так, я згоден з цим. І я теж з цим згоден, тому що реально у демократів зараз немає кандидатури, яка би змогла претендувати на цей президентський пост. Більше того, якщо ми будемо читати між рядків, пам'ятаєте, минулого тижня Байден пройшов медичне обстеження. Так. Це другий раз взагалі за свою каденцію, тобто він зараз продемонстрував цим своєму електорату, що він повністю здоровий. Так, є там проблеми з суглобами, але ж ну, в кого їх немає. 79 років. І, власне, я думаю, що для того, щоб розпочати виборчу кампанію, йому треба перемоги. Йому треба геополітичні перемоги. Якщо ми візьмемо по, знову ж таки, розкладемо в часі, то вже десь на жовтень, початок листопада, більшість американських інвесторів, які готові інвестувати в політичні кампанії, визначаються з кандидатами. Тобто я за рік до виборів. За рік до виборів, так. Тобто за рік вже треба, вже фактично всі оці гроші акумулюються на конкретному кандидаті. Вже зрозуміло, на кому вони акумулюються. І тому я думаю, що до жовтня місяця у Байдена є час для того, щоб використати все і показати, що він є достойний кандидат і той кандидат, на якого треба зробити ставку. І українська перемога, ну, ні, так, дійсно, це дуже крута історія, я думаю, для успіху, але чому ж... Ні, я в жодному разі американці, величезне дякую, вони дають величезну кількість крутої зброї і, вообще, жодних питань, але, ну, так, дайте чують ракеток і буде результат. Так, бо я не буду. Я навіть не про літаки, хоча і про них. Ну дайте хоча б реально в далекобійну нормальну, скажімо так, ракетне озброєння. Я думаю, що Україна дійсно здатна за 3-4 місяці, ну якщо не перемогти у війні, то нанести дуже нові стратегічні поразки Росії. Я думаю, що це все виходить, ці рішення виходять з того, що до цього часу немає 100% гарантії, що українські збройні сили зможуть вийти на кордони. Немає гарантії, що ми зможемо продемонструвати військовий успіх. Але як ми тільки це зможемо зробити, я думаю, що ці ракети будуть. А коли? От чому питання? Зрозуміло, що питання часу. От ми завжди говоримо про те, що... Я взагалі не дуже люблю це, навіть своїм редакторам кажу, коли кажуть, що треба там пообіцяли, що ми передаємо щось там з наші західні партнери, передаємо. І відкрити Фейсбук в той день. О, воно вже у нас є. Ні, дорогенькі друзі, його в нас ще немає. І невідомо, коли буде. Вся ця зброя, вона розтягується в часі. Це при тому, що ми повинні розуміти, що на фронті кожного дня ми також несемо втрати і у зброї, і у силі, у людях. І зрозуміло, що теж до цього часу навіть на деяких ділянках фронту немає паритету у зброї. Немає. І тому, коли ми говоримо про те, що от... те, що пообіцяли, це в нас в голові перещелкується, це воно вже у нас є. Ні, немає. І проходить дуже багато часу, набагато більше, ніж нам хотілося. І ми завжди кажемо, що час зараз грає дійсно на Росії.
От грає він на Росії. А, пане Вікторе, я тут не можу вас не спитати з точки зору, ну, тобто, в нас якось так санкції дуже часто вже ха-ха-хі-хі, а це не ха-ха-хі-хі, тому що ми бачимо ті дисбаланси по російському. Я розумію, що у них ще є гроші, це треба дуже чітко розуміти. Але реально дисбаланси вже буквально пішли такі, причому вже січня місяця, а січень місяць – це ще попередній бюджет, фактично січень, гроші на січень – це ще, грубо кажучи, те, що вже в грудні було. Ми бачимо, що там такі пішли дисбаланси. Я розумію, що там кажуть, ну це просто вони з самого початку року контрактують багато чого, тому, мовляв, такі витрати, але все одно. Тобто тренд абсолютно очевидний, вони зменшують видобуток нафти, вони розуміють, що, ну, скажімо так, кубишка буде… Ну, не зараз, але до осені будуть дуже великі проблеми. Ну, і що вони будуть далі робити? Китай? Сьогодні Путін всім пояснив, що... Будемо велике будівництво затіювати. І у нас були знайомі, з якими ми зустрічалися там періодично у Туреччині на відпочинку. Вони кілька разів приїжджали, вони були лікарями, є лікарями з Москви. І вони, коли перший раз відбулася російська агресія, і ця жінка телефонувала моїй дружині і каже, у нас тут якесь умопомішательство, тому що всі розказують, що Крим наш, і що це великий здобуток. Каже, я ніколи не їздила до Криму. Я їздила, от з вами ви бачили, в Туреччину. Але при цьому у мене зрізали там 30% надбавки, ще якісь там додаткові. І вона каже, зарплата стала менша, але ніхто навіть не пискнув. Сказав, що ну да, нам же ж треба тепер відновлювати Крим. Я до чого це кажу? Що вони готові терпіти, вони готові жити без туалетів, газу, якихось інших засобів для життя, але якщо їм влада сказали, що ми вам дамо упаковку пельменів, вони щасливі. Ну, це теж правда, це треба розуміти. Тобто, грубо кажучи, всі розрахунки на дестабілізацію через економічні проблеми – це одна утопія. Да, на жаль. Ну, я маю на увазі хоча б на найближчий рік-півтора, так точно. Я думаю, що, наприклад, для середнього класу, який завжди більш-менш формує, да, там якісь тренди в суспільстві, який ну, тримає країну в якомусь тонусі, для нього все вже стало очевидно, і більшість цього середнього класу або вже змирилося, просто склало лапки, або виїхало. Або виїхало, да. І вони не готові зараз продукувати жодні тренди і жодних якихось маніфестацій, ну не буде там. Ні, про верхівку. Там все може бути. Це тільки переворот. Тільки переворот, тільки пряме усунення Путіна. Ну, таке поки навіть не дуже віриться, якщо чесно. Зрозумів. Добре, а яку гру ведуть китайці? Тобто китайці різко у нас вилізли на авансцену, тут заявляють, що в них там якась там нова концепція, там Сі Цзіньпінь збирається річугу толкнуть на річницю, на роковини, точніше, вторгнення до України. От кажу, що вони хочуть, що це за гра, і наскільки, до речі, вона поєднана з Росією, враховуючи, що завтра до Москви приїжджає там цей Сунь-Чунь, як там його там, пробачте, я просто їх сприймаю як ворогів, тому я не маю поваги, пробачте. Сунь там в чай, ні, ну, ладно, як його, Ван І, чим, я не пам'ятаю прізвище, пробачте. Какой ти з їх там, от цих от там? Справа в тому, що ще під час проведеного партз'їзду було заявлено, що в світі існує два лідери. І лідерами є Китай і Сполучені Штати Америки, тобто біполярний світ. Той час, коли активізовується позиція Сполучених Штатів Америки, Китай не може мовчати. Тобто для них це важливо заявити про свої лідерські амбіції, лідерські суб'єктність лідерську. І, власне, я думаю, що з тим зв'язано в першу чергу. Те, що тут зараз вліз Путін своїм цим двохгодинним зверненням, це якраз він тут в цій грі третій зайвий. І на нього, я думаю, що так само, як американці зараз дивляться, як якесь, вибачте, недорозуміння,
так само на нього в деякому сенсі дивляться і китайці. Просто китайці використовують цю ситуацію для того, щоб напакости в першу чергу Сполученим Штатам Америки. А в якому смислі напакостити? Тобто дивіться, що вони там, ми ця так звана концепція там, що значить, ну, грубо кажучи, там лейтмотивом читається, що всіх там територіальна цілісність, там обов'язково незалежність, це вони, прокляті американці нікому не будуть диктувати. Це вони перейняли зараз нову стратегію міжнародних відносин, і там нібито прописані правильні всі істини, але за цими істинами повинна Росія вийти повністю з території України, а Китай може претендувати на те, щоб контролювати країни Африки. І це досить таки цікава концепція, її треба ще почитати, розібратися в ній. Я думаю, що треба спеціалістами сісти і по кожному пункту пройтися. Тому що вона трошки протирічить тому, що ми вже почули і на Мюнхенській конференції зі слів представника Китаю, і будемо дивитися, що скаже Сі Цзіньпінь 24-го числа. Ну він же буде в Китаї, це ж не Нью-Йорк він приїжджає. Так, це в Китаї. Ну, в Китаї. Само собою. От, але питання в тому, що є підозри, що він буде говорити знову ж таки про те, що треба сідати за стіл переговорів з Путіним. Угу. Тому що вся риторика, яка була в Мюнхені, яку вже озвучили китайські ЗМІ, це в тому, що Путіна не треба викидати за столу переговорів. Але китайці цим просто маніпулюють. Ну, як завжди. Тобто це велика, величезна маніпуляція. Як і завжди, китайці, в принципі, завжди до всього навколишнього світу ставились, як до безхвостих обезьян. Тому, в принципі, я не дивуюся цьому ставленню. Саме, до речі, тому вони і програють. Як вже програвали просто всі от випадки в історії, Китай завжди програвав саме через те, що він думав, що саме хитрий, саме умний. Вот ці всі дурачки. А потім дурачки збиралися і Китай багато разів. Думаю, буде так і цього разу. Ну, ладно. Ну, це знову ж таки питання ринків. Якщо для Китаю важливо втримати ті ринки, які він має, а ринки Євросоюзу і Америки, це неспівмірні з ринками Росії, по-моєму, Росія в цьому займає 4% від усього ринку Китаю, ну, це просто неспівмірні цифри. Ну, так. І через те, я думаю, що тут треба буде китайському керівництву дуже добре думати. Ну, я думаю, що вони вже прийняли рішення воювати. Відповідно, вони розуміють, що... Просто мені цікаво от інше. Ну, там я всяке читав, гуляю там і по міжнародній пресі, тому що ніхто ж не бачив, що Сі Цзіньпінь скаже. Але там різні китайські різноманітні всякі там, типа опініон-мейкери закидають, що значить, там будуть, наприклад, пропозиції одностороннього відводу військ Росії. Угу. Причому, я так розумію, мова йде, ну, напевно, на лінію 23 лютого, звісно. А типу, у відповідь на це Захід має перестати поставляти Україні зброю. Ну, щось таке. Ви щось чули таке? Слухайте, цих сценаріїв мільйон. І більше того, я думаю, що про мову 23 лютого взагалі ніхто зараз не почне заїкатися, заходячи до Путіна, тому що він... Вже ж сьогодні дуже чітко сказав коридор в Крим, і Крим це він розглядає як священна корова. Тобто для нього будь-яка поступка без цього коридору це буде смерті подібне. Ну, то значить, у нас тоді не буде ніякого компромісу. Це треба дуже чітко розуміти, ніякі перемоги. Я про що і кажу. Тобто, це велика ілюзія про те, що можна провести дуже швидко ці переговори. А, ну, Китай, понятно, що Китай хоче просто розбити єдність американців, їм пофіг, вони не хочуть ніякого миру. Навпаки, мені здається, їм мир не вигідний. Їм вигідно, щоб Росія слабкішала і все більше ставала залежною від Китаю. І щоб Захід втягувався. А справа в тому, що Росія вже і так є сировинним ще придатком більше. Китаю. Вже Китай не потребує навіть стільки такого об'єму. Він не переварює такого об'єму того, що може йому запропонувати Росія. Угу. Ну, значить, тоді ми маємо сприймати ще раз господа Сі Цзіньпіня і Ко як троянського коня. Правильно розумію?
Принаймні, ми маємо його зараз сприймати як людину, яка не є на даний момент другом України. На будь-який момент, з вашого дозволу, пане Вікторе. Ну, давайте все-таки якісь ймовірності політичні залишимо. Так які, пане Вікторе? Ми для Китаю є екзистенційна проблема, по факту. Ми країна, яка тричі за останні 25 років робили вибір проти того, до чого апелює Сі Цзіньпінь і те, що він вважає правильним. Як він може бути на нашій стороні? Це просто неможливо, ні за яких умов. Ну, хіба якщо Україна перетвориться на Україну 2010, умовно кажучи. Ну, от є, до речі, у нас про майбутнє України теж про що поговорити. Тому це ми зараз трошки далі поговоримо. Я останнє, що хотів по цій темі вас уточнити. Знову ж таки, дуже жорсткі заяви прозвучали позавчора і вчора від Ентоні Блінкена і Джозепа Борелі, що характерно, які вже прямим текстом, без будь-яких там обійняків і дипломатичності, сказали чітко, що зараз Китай стоїть на порозі рішення про поставки летального озброєння для Росії, і що це є червона лінія. Причому це європейці сказали дуже жорстко, без всяких от цих брюсселістостей, як я це називаю в мові. Чітко і жорстко. Це червона лінія, після якої стосунки з Китаєм ніколи не будуть такими, як раніше. Ну, це, по-моєму, вже прям пряміше неможливо сказати. Як ви думаєте, Китай це обійде чи не обійде? Я думаю, що для Китаю те, як Захід поводив санкції щодо Росії, є аргументом. Тобто вони розуміють, що якщо що, побобує дуже швидко і жорстко. Так. Це більше хорошо. Того, я думаю, що про це сьогодні і завтра буде говорити президент Байден в Європі. Так, ми ж давайте послухаємо, що сьогодні Джо Байден скаже. Тому що я впевнений, що крім підтримки України, Байден буде говорити на дуже багато тем і про Китай, зокрема. Так, дуже цікаво буде перевірити. Взагалі, в історичні часи живемо, так? Да? Як дивишся на весь цей двір, думаєш, я от не втомлююся. Але щось хочеться вже трошки пожити в якійсь спокійніше, ні? Ви знаєте, це я в усьому винен, пане Вікторе, серйозно. Тому що я пам'ятаю, я от коли вчився в університеті 2000-ні роки, я ж завжди там цікавився історією політичною, тра-та-та. Я оце читаю, думаю, боже, в які ми нудні часи живемо? Про що ми взагалі говоримо? Там вже все понятно. Євросоюз, Шбаюз, все так скучно, неінтересно жити. Це я в усьому видав. Тому що я напросився цікавої історії. Ну, на тебе. Не знаю. Я вам хочу сказати, я от прийшов там в журналістику, ну, таку більш-менш усвідомлену, в 98-му році і... починаючи з 99-го, ну просто не було жодного спокою. Понеслося і не зупинялося, так? Ну, от в нас же ж були оці постійні качелі і Гангадзе, потім, все, ну, Гангадзе, повстання Україна, касетний вибори. Скандал, потім був скандал із кольчугами, так. Повстання Україна. Повстання Україна, потім 2004-й помаранчева революція, і все. І далі. Коротше, виходить, що єдиний був благословенний рік, це 96-7 рік, коли Леонід Данилович став президентом. Жартую. Я жартую, пане Вікторе. А то ми зараз договоримося, що хто у нас батько нації, да? Леонід Данилович. От так і живемо через те. І, як ми обіцяли, тепер переходимо до внутрішньої повістки, яка, ну, дуже тісно пов'язана з зовнішньою. Отже, багато... У мене немає відповіді на питання, чи американці вимагали відставки когось в офісі президента. Та ну перестаньте, їй-богу, господи. Ні, я просто єдине хотів спитати Володимира Зеленського, як йому ок було вчора зачитувати красиві слова про Небесну Сотню, коли у нього в офісі президента заступником працює людина, яка була спікером, по суті, одним з спікерів антимайдану і мусоров, які вбивали людей. Це я про Леженьку Татарова. Ну так, я просто так нагадаю. Ми, звісно, тут всі проклятої тварі, які просто сидять і ляпають язиком на дорогого президента, але просто просте питання, що там робить Олег Татаров, розкажіть, будь ласка. Ну то таке. Людина, до якої прислуховується зараз Володимир Олександрович. Тобто звільнять його не будуть, а то там ходили чутки. В грудні місяці мені джерела із Офісу президента розказували, що розпорядження про звільнення було вже підготовлено. Ну і де воно? Невідомо. Тобто говорили тоді про два звільнення. Це про звільнення Кирила Тимошенка і про звільнення Олега Татарова. Кирило Тимошенко десь їздив по Західній Україні. Зараз місце його дислокації невідоме.
як і багатьох інших звільнених людей. Серйозно? Ну, ми ж не знаємо, де поділися багато із тих, хто на кого вішали відповідальність. Різниченко де зараз, наприклад. Ну, Різниченко вже нікому нічого не должен. Ну, таке собі. От, і бачите, Кирила таки звільнили, а Татаров залишається впливовим. Претендував навіть на те, щоб стати першим заступником міністра внутрішніх справ. Не пройшов цей номер, але з тими ж самими повноваженнями, з якими він сидів в офісі президента, поки що знаходиться там. Ну так. Ну, менше з тим. Я зараз не про це, я взагалі хотів про логіку подій. Тобто, ну, те, що вчора, я думаю, всі, хто хоч трошки цікавиться політикою, бачили, як прес-служба Офісу Президента і Єрмака дозволяла собі викладати фотографії, де Єрмак на першому плані, далі трошки менше Байден і зовсім маленький Зеленський там ззаду. Тобто, ну, з точки зору дипломатичного будь-якого етикету, це просто... Це невообразимо. Просто те, що дипломати, з якими я спілкувався, вони були трошки, м'яко кажучи, в шоці. Тому що вони вважають, що це, ну, м'яко кажучи, перебор. Ну, тобто... Тобто, ну, людина не оцінює адекватно свою роль. Ну, але ж бачите, тобто, ну, я розумію, що це є дипломатична історія, що йому все одно тисне рукою Байден і там Салівана, ну, а що вони будуть робити? Демонстративно йому руку не подавати під час візиту. Ну, тобто, але я просто не можу зрозуміти, тобто, що взагалі відбувається. Тобто, ну, от для чого це робиться? Тобто, от що, я от не можу зрозуміти. Яка логіка? Тобто, Єрмак що намагається цим показати? Що він важливіше Зеленського чи що? Для чого? Я не можу зрозуміти логіку. У мене немає відповіді на це питання. Я не спілкувався ні з Єрмаком, ні з Зеленським останнім часом, через те не можу взагалі вам про це сказати. Ну, не знаю, може ви чули якісь пояснення, я просто чесно, це ж вже неадекватність просто, ну, тобто, ти вже важливіший за президента Америки? Ну, типу, чи що? Я просто не можу ніяк це зрозуміти. І для чого це робиться? От щоб що? Ну, очевидно, що показати свою значимість. Ну, по-перше, для внутрішнього споживача. Це тому, хто? Що... У Єрмака є рейтинг? Відмінний від Зеленського? Ні, я маю на увазі для тих людей, які там очолюють міністерства, відомства, на тих, кого він особисто рекомендував на посади. То це питання того, що от я от такий великий. Ну, ще не можу не спитати вас такий момент. Це теж дуже багатьом людям вчора кинулося в очі. Те, що на зустрічі з Байденом і так далі був Резніков. Тобто людина, до якої є тисячу питань. Якщо Офіс Президента думає, що хтось щось забув, то ми бачимо, як на до другого читання вже не допустили законопроект про відкриття закупівель, цін на закупівлі, які мали бути. Ми бачимо, як господин Резніков продовжує звинувачувати всіх навколо, що вони тут всі агенти Кремля, що вони просто-напросто спеціально цей лічняк проти нього. Ми це все бачимо. От. Але не було Валерія Залужного, да, який зустрічався в цей момент з Марком Міллі, тобто, ну, з людиною свого рівня військового. Але вибачте, що там робив Резніков на зустрічі з президентом? Це що? Це знову вони хочуть Залужного відтерти? Плюс давайте ми згадаємо нещодавно, ну я не знаю, чи журналістами, напевно, не будемо його називати, там імпресаріо пан Комаров у нас, ви ж бачили, да? Угу. Зняв, якщо ви не бачили, друзі, я прям плакав. Значить, уявіть собі, людину запустили в суперсекретний бункер, де приймаються всі рішення нашого військового керівництва. Жодного обличчя показати було нельзя, крім одного генерала Сирського, друзі. Залужного там, звісно, не було. Тобто що, це опять почалася гра по витісненню Залужного? Тобто опять вони Залужного хочуть зняти? Ну це просто вже навіть не смішно, ну чесне слово. Ну, дивіться, з того, що відбувалося там два тижні тому, боже, тут так швидко час летить, що не можеш навіть в часові рамки трошки. Ну, мені здається, що два тижні тому, коли вже нібито було прийнято рішення про звільнення Резнікова, і почали дискусію, хто стане наступним міністром оборони. Mm-hmm. І особисто я чув дві версії. Одна версія, Буданов? Яка була вже озвучена, це Буданов. Друга версія – це Залужний міністр.
а сирський є головнокомандувач. І, це ж було вже. І справа в тому, що, я думаю, в якийсь певний момент стоп-кран спрацював. По-перше, з моїх джерел Залужний я сказав, що він в таку комбінацію грати не буде, що це не цікаво. А те, що сирський, коли ви згадуєте про сирського, ми навіть писали великий матеріал, улюблений генерал Офісу Президента. Але проблема в сирському інша. Сирський не має авторитету серед військових. І, власне, мені здається, що це поки що спрацьовує як стоп-кран, щоб не поміняти Залужного на сирського. Просто я взагалі, мені цікаво, як ці люди з будиночку на Банковій, хтось це дуже правильно сказав, що люди, які туди потрапляють, вони реально сходять з розуму. Тобто вони зараз хочуть зняти Залужного, а під яким соусом, от мені цікаво. Ну, дивіться, Богдан, я насправді тут в даному випадку не поділяю вашої там великого ентузіазму щодо зняття і міністра оборони. Тому що, що навтикати, там, умовно кажучи, Резнікову, я думаю, що є за що. Звичайно. Як і будь-кому, і мені здається, що будь-якому міністру в цій владі. Проблема в іншому. Я думаю, що навіть не те, що навіть кому на місце. Я розглядаю історію з Резніковим як велику сплановану операцію. Безумовно. І тут навіть наш колега Юрій Бутусов розписав навіть дієвих осіб. Архамія проти Єрмака. Звичайно. Тобто це була, факт був, так. Але факт, так як ми щойно говорили про касетний скандал, який просто хотіли використати для того, щоб укріпитися і, більше того, заробляти, можливо, на Міністерство оборони ще більше, ніж заробляється зараз. Я з вами сходжу на 100%. І в даному випадку, мені здається, що більшість тих людей, з якими я спілкуюся, вони стали на сторону Резнікова не тому, що він святий. Тому що з того боку. Тому що з того боку Арахамія, по-перше, по-друге, що це не зміна там функціоналу Міністерства оборони, це не чистка корупції в міністерствах і відомствах, а це просто мишина возня, де воюють миші з гадюками. Абсолютно, жаби. Жаби з гадюками. І коли йде машина возня, кадрова машина возня, то вибачте мене, як це наближає нашу перемогу? Ніяк абсолютно. От коли це не наближає нашу перемогу, я за те, щоб це питання, або щоб воно розсмокталося саме, там, хай вони між собою розберуться, да, там, під килиму, або його зараз, принаймні, не чіпати для того, щоб не дати оцим товаришам із Запоребрика зайвий раз порадіти, а нашій системі, принаймні, Резнікова, як би там не було, Резнікова вже знають, да, там контакти є. Будь-хто б, якби прийшов на місце Резнікова в даний момент, це по-новому перекручування гаєк, по-новому заведення контактів. І більше того, скільки проходить часу для того, щоб міністр війшов в курс справи? Знаєте? 2 місяці. 2-3 місяці, правильно? За 2-3 місяці, поки людина буде входити в курс справ, ви думаєте, що з корупцією в Міністерстві оборони будуть боротися? Пане Вікторе, я навіть абсолютно не хочу цю тему піднімати, ви абсолютно праві, тут висновки абсолютно однозначні. Я просто це згадав, тому що мене знову почали до мене доходити певні чутки, потім я побачив цей матеріал, я знову пізнаю все те, що вже тричі десь приблизно ці наскоки, які починалися незалежно. Я просто не можу зрозуміти. Я розумію, з чим це пов'язано, тому що вони продовжують замовляти свої долбані опитування, де вони бачать, що
того Залужного, який ніколи в житті ніде ні словом, ні звуком не говорив, що він взагалі цікавиться політикою, що він збирається туди йти. Тим не менше, йому там малюють якісь великі цифри. У Володимира Олександровича падає забрала, і вони знову вирішують, що треба мочити. Ну, знову ж таки, в мене немає таких даних, що в когось щось там падає, але скажу те, що я знаю. Mm-hmm. І знову ж повертаючись до пана Арахамі, на останній закритій фракції «Слуги народу» пан Арахамія сказав конкретно депутатам, де він, до речі, оголосив, що завтра ми будемо знімати Резнікова, голоси потрібні, ви повинні всі проголосувати. І він заявив, сказав таку фразу про те, що ми зараз будемо відслідковувати, хто як голосує, тому що ви не забувайте, в кінці року будуть вибори. Через те питання про вибори, через те питання про вибори, про рейтинги, в це я якраз вірю, в те, що, ну, принаймні, департаменту внутрішньої політики треба чимось займатися і виправдовувати свою діяльність. То чим же ж їм займатися? Заміряти рейтинги, заміряти вибори. Зараз нова фішечка, треба подумати, як провести вибори онлайн і як це загнати в дію. Це не можна допустити ні за які. І яким чином внести це в законодавство, і щоб суспільство не стало на дибки. Прекрасно. Тому питання про вибори, про рейтинги, це я дуже вірю, тобто воно десь сидить на підкорці. Питання в тому, що, люди мої, ну, давайте спочатку виграємо війну, давайте, ну, принаймні, будемо розуміти, де ми, в якій ми точці знаходимось. Вибачте, в тій точці, в якій ми знаходимось, і одна істота, яка дозволяє собі влаштувати там апаратні ігрища навколо ключового міністерства зараз взагалі в системі безпеки країни. Я просто, чесно, я коли це чую, ну це просто в голові не вкладається, розумієте? І вони продовжують займатися. Ну, от, скажіть мені, будь ласка, як можна було зняти такий сюжет про генерала Сирського? Для чого це було робити? Ну, от поясніть мені, будь ласка. Для того, щоб, по-перше, всередині Генштабу створити нездорові стосунки. По-друге, для того, щоб показати в тому числі от цьому оточенню, що в нас є, якщо кандидат нормальний. Ну, просто розумієте, друзі, там можна по-різному там ставитись до різних людей, але от просто, ну, я навіть не буду нічого казати, просто залишаю на ваш розсуд. Наскільки патріотично правильною позицією є подібна політика, і наскільки це співпадає з тими красивими словами, які говоряться цими людьми. Ну, робіть висновки самі, то мені постійно кажуть, що я титрат. Справа в тому, що, знову ж таки, не можу тут з вами погодитись, тому що підкилимна боротьба відбувається за будь-якого президента. І дійсно виграє дуже часто той, хто нагліший. І той, хто вважає, що він вхопив Бога за бороду. І через те я не дивуюся там фоточками Єрмака, тому що Єрмак теж повинен, наприклад, пам'ятати історії своїх попередників. Дмитра Табачника. І Дмитра Табачника в тому числі. Тому що є таке золоте правило, що якщо ти дуже близько до сонця, ти можеш згоріти. Угу. І от в мене є дуже багато таких сумнівів, що Андрій Єрмак, набравши на себе стільки оцієї критичної маси, що він добре закінчить. Побажаємо, так би мовити, сонцю, щоб нічого не стояло між його опалювальним жаром і от цим от персонажем, який надто близько до нього. Достатньо поетично, пане Вікторе? Дуже. Прекрасно, супер. Я думаю, Дмитро Павличко з того світу до мене міг би подивитися і сказати, як він Кравчуку сказав 24 серпня 91 року, ну став на голосування то за душу. Да? Це правда було таке? Ну, кажу, що було. Так, от я, до речі, єдине, що я ніяк не можу зрозуміти, чи він дійсно от сказав, чи він ще й придушив дійсно Кравчука. Ні, там в парламенті тих часів було багато таких дебатів, коли люди дійсно хватали один одного за шию і навіть душили. Клас. Я пам'ятаю ці
картинки, вони були дуже показові. Слухай, ну, дивишся на Кравчука, як його можна не придушити було, особливо тоді. Перший секретар ЦК КПУ. Хоча хто був Павличко, ладно, не будемо про погане згадувати. Ще одне питання, дуже, ще один політичний конфлікт, причому за моєю інформацією, який теж вже вийшов на рівень і наших міжнародних партнерів. Це історія з черговим, ну, я не знаю, це навіть не накат, це вже, по суті, просто рейдерське захоплення місцевого самоврядування Офісом Президента України. Історія з Чернігом, де спочатку по повному безпреділу, і тут питання не в мерія Трощенку, до якого є велетенська кількість питань, він і колишній риг, і голосував за диктаторські закони, і там купа, я думаю, місцеві можуть розказати історії там про корупційні історії, окей, але він мер, законно обраний, якого просто по абсолютному безпреділу Львівський суд бере і відстороняє від посади. За адміністративне правопорушення. А тепер Офіс Президента України створює в Чернігівській, в міській, в місті Чернігів, то є обласна військова адміністрація, районні, а тепер ще Чернігівську міську, для того, щоб не допустити, щоб обов'язки мера виконував Ломако, секретар місцевої ради, який, звичайно, людина Трощенка. І, наскільки ми знаємо, подібний сценарій готується ще в Дніпрі і в Полтаві. Це так, не так? Що ви знаєте про всю цю прекрасну історію, яка дуже небезпечна? Перший раз вони це відкатали і на Києві. Ну, по суті, вона, да, вони ж у нас є якби міський голова і є голова військової адміністрації. Він, слава Богу, мені здається, хоч трошки в управлінні. Хоча дуже смішно, коли вони один одного намагаються випередити в тому, куди коли що про що повідомляють, знаєте. Оце дуже цікаво. Хоча мені радує, що все-таки Попко розуміє, що він не управляє містом. Я надіюсь, це є розуміння, хоча хто його знає? Я не знаю, в мене немає там точних даних. Mm-hmm. Я спілкувався там на інших рівнях. Кажуть, що він до цього часу вникає просто в справи. Чи відбудеться це подібний сценарій в місті Києва, в Києві я не знаю. Але по Дніпру... От дуже-дуже схоже, що може відбутися. Тобто Філатова будуть пробувати теж відсторонити від посади? А на якій підставі? А по тій самій схемі. Тобто кримінальна справа якась, типу, і хто за це має голосувати? Рішенням суду, так? Так. Да. Проблема ж в Трощенку навіть не в тому, що там він дійсно, в нього дійсно є порушення. Так, безумовно. От, а питання в тому, щоб показати іншим мерам, що... Ми можемо точно так само завтра вас зняти. Мені просто цікаво, вони розуміють, що вони Трощенку зараз роблять політичну історію таку, з якої він... Не розуміють. Не розуміють, так? Ні. Тобто вони розуміють, що коли ці вибори відбудуться, в Чернігові Трощенко порве всіх тепер, після такої історії. Ну, знову ж таки, ми ж з вами не в Офісі Президента, ми ж спочатку реалісти, треба дожити до виборів. Треба... А чому вони це роблять? Я не можу зрозуміти. Що це така проблема мер Чернігова, який в партії Кличка, чи що? Я не можу зрозуміти. Я думаю, що це проблема тільки тому, що треба показати, що от є сильна рука, і от ми з Офісу Президента вміємо дотягнутися навіть до Чернігова. Просто це дуже хріново виглядає, тому що, за моєю інформацією, ну, були зустрічі, там, не буду казати кого, особисто Зеленським, де Зеленський собі дозволяв там... кримінальними справами потрясати перед обличчями, скажімо, наших західних партнерів, на що західні партнери ми задавали питання, а що у тебе роблять кримінальні справи? Uh-huh. Ну, тобто, ти взагалі хто? Ти хто? Ти президент? Ти генпрокурор? Ти хто? Чому у тебе ці кримінальні справи на столі лежать? Ти керівник законодавчої? Це питання, до речі, до тієї персони, про яку ми говорили раніше, до Олега Татарова, який за різними чутками свого кабінету керує ДБР, може позвонити там в інші органи правоохоронні. Там, я думаю, що звідти можуть бути справи. Ну, а звідки? Давайте пофантазуємо, скільки звідки можуть бути у президента кримінальні справи. Більше того, я вам скажу. За моїми даними, зараз більше сотні справ буде порушено або в процесі, які вже порушені, проти народних депутатів. Більше сотні. Це щоб вони правильно голосували? Це в тому числі для того, щоб їх підвісити. Прекрасно. Але справедливості ради – це не тільки там опозиційні депутати. Це слуги народу. Це в більшості випадків слуги народу.
Я, чесно кажучи, і подумав в першу чергу про «Слуг народу». Ну, бо їх там найбільше. Ну, логічно. Взагалі-то, якби по кількості їх достатньо навіть зараз. Але там в такі майже в геометричній пропорції. Тобто, відповідно до кількості депутатів, стільки той справ. Так що все нормально. Витримується принцип паритетності. Ну, але якщо без жартів, то ми зараз маємо історію, що Володимир Зеленський за допомогою Єрмака, Татарова і Ко під прикриттям війни вибудовують у нас, по суті, автократичний режим Олі Ердоган Орбан? Ой, я не хочу такими великими словами пафосними розкидатися, але я знаю, що один із депутатів від «Слуги народу» прямим текстом так казав: «О Боже, у нас почався автократичний режим». Ну, якщо ви про Гео Лероса, то вон сьогодні регламентний комітет прийняв рішення. Ні, ви будете навіть здивовані, але я вам розкажу після ефіру. Окей, ні, ну просто ви ж бачите, ну це те, що зараз відбувається, наприклад, з місцевим самоврядуванням, це понятно, і заброс на гроші. Щоб, не дай Бог, місцеве самоврядування не могло саме там претендувати на якісь гроші на відбудову. І це вибудова дуже жорсткої централізованої структури, яка мені, до речі, знаєте, що більше за це нагадує? Мені тепер офіс президента ЦК партії нагадує. От є ЦК партії і є Совет міністрів, який просто говорить так точно і виконує закони. Це ж радянська система. Я взагалі не розумію, навіщо нам Кабінет міністрів. Ну, це просто виконавчий орган. То, що прийняла ЦК партії, прийняла, от вони і сповняють. Ну, і як при радянській владі було? Це ж так і було. Є партактів і госпактив. От, власне. У мене інколи складається враження, що пан Шмигаль навіть перевиконує плани, які йому спускають із Офісу Президент. Плани по тому, як нічого не робити і не висовуватись, чи що? Ну, де як вгадувати побажання Офісу Президента? Ну, до пана Шмигаля у мене жодних питань немає, там все зрозуміло. Мені просто цікаво, куди це все йде. З іншого боку, ми розуміємо, що є позиція наших, скажімо так, західних союзників, і прекрасно все це розуміють, бачать і ну, камон, всі все розуміють прекрасно. Є дуже велика кількість активних українців, які зараз просто не мають часу на все це. Банально, не мають часу. Вони або вкорінені в війну, або, ну, вкорінені в війну, не до цієї всієї історії. На що цей персонаж сподівається, я про пана Зеленського і так далі? Вони реально думають, що вони тут можуть все закатати в асфальт, і коли закінчиться війна, вони тут що, Білорусь будуть будувати, чи що? Я просто не розумію, в чому розрахунок. Я думаю, що стратегії немає. Ну, тобто, стратегії поки що немає, як буде відбуватися і що буде відбуватися далі. От в цьому якраз і є питання, тому що війна – це дуже великий фактор, який нас всіх змінює. Конечно. І в залежності від закінчення війни буде вибудовуватись та чи інша реальність. І я думаю, що тут і вимагати зараз від Офісу Президента, дайте, ви вийдіть до людей і розкажіть, як ми будемо жити через рік. Ну, вже через минулого року він виходив до українців у лютому місяці і казав, що ми підемо на шашлики. Да. Ну, тобто, якщо ми хочемо зараз почути якусь гарну казку, в принципі, ми можемо повимагати, нам запишуть гарну казку, ми в неї повіримо, але це не означає, що ми в цьому будемо жити. Ну, тобто, зараз навіть і сенсу немає там вимагати якогось бачення. Тут головне зараз, як мені здається, правильно вибудувати все-таки державну політику для того, щоб не завалити державу. На якомусь етапі. Ну, от Сатрощенками. Це розвалює систему. Це розвалює систему. Тупо безпреділ. І це ж, знаєте, як зараз прибіжать, я впевнений, нам в коменти там скажуть, а ви там парахоботи всі. Ну, само собою, звісно. Просто, окей, ми прокляті парахоботи. Ви просто подумайте на секундочку, наскільки це норм. Тобто, який б цей мер не був, але за нього проголосували люди. Мені скажуть, а чого у нас Труханова от не знімає? Так прекрасно, зніміть Труханова за державну зраду. Мамая, за державну зраду закрийте. Ви ж не закриваєте його за державну зраду. Він же продовжує спокійно працювати. Мера Одеси. Я просто не розумію. Ну, тобто, виходить, що ваш любимий президент кладе з прибором на вибор людей, а ви вважаєте, що це норма, і опять во всьому винувати, звісно, прокляті парахоботи, да, напевно. Я так розумію. Ну, ладно. Просто ви розумієте, я коли на це дивлюся, а потім ти відкриваєш свою стрічку у Фейсбуці, який такий суцільний мартиролог. Ну, чесно, я не знаю, які емоції тут можна. Я не буду в ефірі говорити, але ну просто то вистачає часу, да, виходить у людей на от це дерьмо, копання дерьма.
Я думаю, що це просто ну, людей на манівці збиває, і вони нереально шукають собі якісь проблеми, які потім героїчно треба буде долати, тому що все одно за це прилетить. Звісно, і прилетить від наших міжнародних партнерів, і прилетить. Просто зараз дійсно оте, так як у суспільства існував такий ну, внутрішній консенсус, що ми не критикуємо Верховного Головнокомандувача під час війни, да? він довго дуже існував, дуже він довго. До Нового року як мінімум десь існував. Десь тобто я вважаю, що там 10-11 місяців було достатньо для того, щоб не давати приводів говорити про щось публічно. Але приводи з'являлися. І навіть під час війни не говорити про розкрадання гумдопомоги, чи про те, як збагачується особисте коло да, навколо президента, ну це ж не можна не говорити про це. Ну, от власне. Дякую вам дуже за розмову. Це був пан Віктор Шлінчак, шеф-редактор видання «Главком». Підписуйтесь, слідкуйте. Я розумію, що зараз, на жаль, все одно всі сидять в Телеграмі, але хоча б введіть собі за правило мати ЗМІ нормальні в закладочках, щоб хоча б весь цей треш із Телеграма якось осаджувати нормальну інформацію. Раджу вам, щоб «Главком» в цих ваших закладочках завжди був. Дякую. Вам дякую дуже за розмову. Побачимось, почуємось.